Супи з корінням пастернаку, борщ із копченої качки і молекулярна кухня. На Буковині розпочався міжнародний кулінарний фестиваль. Як смакує, спробувала Ольга Паламарюк. Домашній суп із корінням пастернаку, запеченими баранячими ногами і грибами. І це ще не все, що можна спробувати на міжнародному кулінарному фестивалі у Чернівцях. Много лука, все естественно, без картошки, белые грибы. Вот в последнюю секунду наполняем белыми, наполняем маленькими пельменями. Да, дай покажу. Так, от котлов все отходим. Галина Лосева – професійна рестораторка і кулінарка. На Буковину привезла страви авторської трипільської кухні. Тут і так зване м'ясо Чингісхана, приготоване на камінні, і індичка, запечена в тісті, і навіть мамалига за старовинним рецептом. Господиня переконує, українська кухня не лише смачна, а й надзвичайно різноманітна. Ми ганяємося за устрицями і за другими диковинами, а те, що лежить у нас під ногами, ми не бачимо. Ми зараз возрождаємо наші продукти. От, наприклад, улов місцевих риб. Сьогодні рестораторка не лише готує, а й судить разом з іще 17 членами журі. У програмі міжнародного кулінарного фестивалю змагання одразу в кількох номінаціях. А тут має бути як мінімум два соуси в основному блюді, обов'язково два види гарніру, і вони повинні сочетатися як по цвітовій гамі, так і по вкусовій, не просто кусочок м'яса. Майбутній кухар Артем – претендент на перемогу в номінації «Найкраща страва з м'яса». За 45 хвилин хлопець приготував стейк із телятини. Основне – це телячая вирізка, секрет – це в паніровці із кондитерського моха і молотих фісташок. Поки одні чеклують на кухні, інші готують на вулиці. Ось ця команда з Житомирщини. Суддів дивуватимуть борщем із домашньої качки. Це наш власний рецепт. В ньому є дуже велике таїнство, але можу тільки сказати, що він готується, цей борщ, на копченій качці, з використанням виключно нашого поліської сировини. Ми не застосовуємо традиційних спецій. Аромат і солодкий такий присмак завдяки кізилу. За вправними кухарами спостерігає Андрій. Хлопець приїхав із Білорусі. Готуватиме кілька страв молекулярної кухні. Ми приїхали з кухнями нового світу, який хотів удивити як Україну, так і весь світ, тому що, мені здається, що в наше час кулінарія розвивається дуже стрімительно і швидко. Загалом у змаганнях візьмуть участь 500 учасників. Це і початківці, і професійні шеф-повари, і навіть імениті ресторатори. Звичайно, це досвід. Це колосальний досвід. Мені здається, що саме з таких конкурсів починається кар'єра. Кожен учасник залишиться задоволеним. Триватимуть змагання ще два дні. Вже завтра кухарі готуватимуть автентичні та вегетаріанські страви, а також десерти. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівецька область.